нам важливо мати двопартійну підтримку. Тобто і республіканська, і демократична партії в Конгресі, і в Сенаті Сполучених Штатів підтримують Україну. І тому треба вести дискусію і з республіканцями, і з демократами. І з новою американською адміністрацією під керівництвом Трампа, і з представниками демократичної партії як в Конгресі, так і в Сенаті. Питання, яке, звичайно, обговорюється, це постачання оборонювальної зброї для країни. І я тут сподіваюся на підтримку Конгресу США і на позицію нової американської адміністрації. Тому що, якщо таке рішення буде прийнято, то це є чітка відповідь на те, що Україна залишається пріоритетом, що Україна важлива для Європи і для Сполучених Штатів, що ми боронимо свою незалежність і одночасно ми боронимо кордони країн-членів Європейського Союзу і країн-членів НАТО. Ну, це те політичне рішення, яке повинно зараз розглядатися новою адміністрацією. Президент Обама і віце-президент Байден дуже добре знають, що таке Україна. І позиція їх наступна. Український успіх важливий для України, але він важливий для всього світу. І саме тому і з цим зверненням я і йду до американської адміністрації. Ми довели, що ми можемо боротися. Але боротьба проти озброєної до зубів російської агресії потребує підтримки з боку Європейського Союзу і американців.